Це було якраз місяць до аварії. На цих фото – 25-річний Андрій Кепецина. Він був активним і сильним чоловіком, займався спортом і не мав шкідливих звичок. Аж поки півроку тому його життя не змінила страшна аварія. Трагедія трапилась у Львові, де Андрій працював. В той вечір хлопець святкував професійне свято – День будівельника. А коли переходив дорогу в неналежному місці, потрапив під колеса автівки. Діагноз – сильна черепно-мозкова травма та пошкодження стовбуру головного мозку. Зараз хлопець не може рухатися, говорити і навіть їсти. Я одна його виховую, так як батька зарізав, коли йому було 6 років. І вона немає ні батьків, нема нікого. Одна єдине, що допомагають друзі, ну трохи чужі люди трохи допомагали, скидали потрохи. А в основному то все, що я поїхала за кордон, заробляла, хотіла квартиру купити, так як ми тут на квартирі. Все пішло на сина. Все буде добре. По-другому не можна. Правда, син? Зараз сім'я живе у старому сільському будинку, який для них знайшли знайомі. Тут немає газу і водопостачання. Щодня на лікування сина пані Олена витрачає великі суми. Лише спеціальне харчування в день коштує близько 200 гривень. Щоб хоч якось покращити стан Андрія, йому треба пройти курс лікування в Київському реабілітаційному центрі. Однак на це грошей у матері немає. Нам посоветували туди поїхати на Київ реабілітаційний центр, який спеціалізується по таких вегетативних хворих, як він. Але я туди позвонила, вони мені написали і відправили перелік, скільки маю платити, то 36 тисяч тільки має бути діагностика. Така сума непідйомна для пані Олени. Тому жінка просить допомогти їй у біді та закликає усіх, що небайдужість може врятувати чуже життя.